Кого з вас послідній бавив рослини проти зомбів? Не тямите, кілько у вас тривала основна сюжетна лінія? Тут є сюжет, просто може хтось не знає, може хтось за цю бавку перший раз чує. Тут є сюжет. Причому інтересний. Найшлись ми нову карту. Насіння вишні, сердитої, змерегованої до фраса вишні. Ну, тут у нас нові зомбі із шапками. А план у нас стабільний. Садити косиці. Є якийсь лор. Ну, на кілька він той годин бити, ож. Зліва твоя хижа і справа зомбі. І вони тебе атакують. Ну, на цьому гибо все. Це основа. Ну, сюжет є. Ож ти не просто садиш шорики з косицями, а ти, епін, маєш захищати свою хижу від нападу зомбів. І вони там обходять із усіх боків, вони лишають тобі записки, тут є ще один персонаж у бавці, котрий тобі там пару раз поможе. Далі, ти маєш захищати свою хижу від зомбів із усяких боків, вони будуть ще й з другого боку заходити, ззаду, де у тебе басейн. Ну, є сюжет, можеш так оповісти. Є такий сюжет. Добрі. Та садиме другий шорик сих. Юй-юй-юй, сись уже йде із цим